Вони називають законопроект «дорогою до пекла» і свідомим знищенням дрібного та середнього туристичного бізнесу. Вивчення документа почали з розрахунків. Результати обурили. Банк бере 2,4% за банківську гарантію. 500 тисяч помножити на 2,4% – це 12 тисяч євро в рік. Плюс страхова компанія біля 50 тисяч гривень, яка застрахує дані ризики фінансової установи. Тобто проста математика – 180-200 тисяч гривень в рік буде коштувати туроператорська ліцензія. В Тернопільській області на сьогоднішній момент зареєстровано 23 туроператори, як внутрішнього, так і виїзного туризму. Я не знаю, хто з 23 фірм має на своїх рахунках акумульованих 200 тисяч гривень і в змозі їх одноразово віддати банкам, страховим. Втрати від закриття дрібних і середніх турагенцій очевидні. Місцевих маршрутів не буде, працівники агенцій втратять роботу, а ціни на турпослуги зростатимуть. Така ситуація по всій Україні. Своє обурення документом уже висловили в Львові і Києві. Тернополяни мають намір об'єднати зусилля колег. Вони заручаються підтримкою народних депутатів, написали звернення із зауваженнями у Київ і готові до страйку.